Від усього серця вітаю вас з Днем Конституції. Цього року цінність та важливість закріплених у ній прав і свобод громадян зростають. 24 лютого 2022 року сусідня держава-агресор прийшла війною на Україну. Її мета – знищити нашу державу. Кожного дня наші мужні захисники кладуть голови. Тривають бої за права українців жити, працювати, здобувати освіти в незалежній, цілісній та суверенній країні. Я впевнений, що Україна, яка веде справедливу визвольну боротьбу за підтримку всього світу, вистоїть і переможе. Бажаю усім у ці нелегкі часи міцного здоров'я, витримки і мужності, віри в ідеали добра і справедливості, а головне – в нашу перемогу.